Ми хочемо вас привітати з Новим роком і, ну, да, вас привітаємо. Поїхали. Я бажаю всім, щоб вони в Новому році, ну, більше пізнавали Бога. Більше пізнавали Бога, любили Його щиро, всім серцем, і щоб цей табір не пройшов, як буде зрямо. Даремно. Не прийшов до них даремно, щоб в їхніх серцях щось відклалося, і вони цінували всіма цими людьми. Бажаю, щоб в них був дуже класний новий рік. Я люблю людей. Щастя, здоров'я, успіхів в житті, в навчанні. Хорошо, що вчились. Ну, здоров'я, щоб вірили в Бога. Ага. Ну, да. Там нормально все. Ну, щоб були здорові, щоб були успіхи у навчанні, щоб 2015 рік був кращий, ніж 2014. Ворогі ті самі числа. Так. І ще що? Не знаю, там. Щоб приїжджали і будували період 4. 4? Так. Да. Да, тобі сподобалося взагалі? Так. Да. А що ти хочеш побажати для лідерів? Терпіння в першу чергу. Щоб ще раз сюди приїхали, у нас терпіли. Ага, а ще що? А для мене що хочеш побажати? Що? Щоб ти мене вже швидше зняв. Все, я тебе кінчаю. Все, як, давай, молодець. Так. Щоб, ну, типа, щоб ми були здорові, завжди не хворіли. Щоб приїжджали ще в табір. І щоб їх Бог оберігав. І щоб вони вірили в Бога. А все, що ти хочеш побажати, то особливо? Просто там цікаві, здоров'я, там вірити в Бога, щастя і все. А що ти хочеш таке особливе, що ніхто ще не говорив? Щоб вони завжди були веселі. Веселі? Які? Які? Всі. Всі веселі? А, ясно? І щоб радувалися. Радувалися? Так. Я хочу привітати вас всіх з Новим роком. Тому що це особливе свято. Воно буває, звичайно, кожен рік, але я хочу вам побажати, щоб у вас все було добре, це банально, але треба, щоб ви ніколи не забували про Бога. Пам'ятайте про нього, і Бог буде пам'ятати про вас. Я хочу вам побажати, щоб цю ніч ви не спали. Я обіцяю, я не засну цієї ночі. Настя, ти можеш перевірити мене. Я буду ходити за тобою хвостиком. Так що я вам говорю, я не буду спати. Дякую, Настя, я лише. І хтось може зі мною, але я хочу сама. Сама. Ну, от так, сьогодні вже Новий рік. Сьогодні вже Новий рік? Сьогодні вже Новий рік. А, да, це вже сьогодні Новий рік, да. І скажи, будь ласка, як тобі взагалі бути з бобрами? Я вам тако скажу. Не образуйся з бобра. Ні, образ не буде добра. І все. Ну, вітаю вас з новим 2015 роком. Вважаю, щоб в 2015 році все виходило краще, ніж в 2014 році. Щоб всі ми зближались з Богом, були з ним. Щоб ми всі разом на наступний рік сюди знову приїхали, в зимовий табір. І знову я тут розказував побажання. Ну що ж, ну з Новим роком вам там Божих благословінь. Хватить.